Дорогі громадяни, я як політик можу шмат чого, що і інший кандидат, але я стою з вами, з народом. Я ось Ну тут нічого, за своїх- наступний раз за своїх іншого виберемо, і кожен нормально день- все буде в кожен Україні. день буду на збоку Праги. Я один и православный атеист. Країна для меня як другая мать. Я історик, а не політик. Я і політик, а не історик. Мені б грошей зовсім нема. Всі гроші йдуть на Що робити? Куди їхати? Може ховатися? Ні, треба у хату їхати, во так. Треба у сядібу їхати. Чи може почекати ще трохи, а? Може почекати ще? Ну добре, можна і почекати, напевно. Почекати, так, почекай, ліпі почекати.